Преподобний Паїсій Святогорець. Слова, том 1. Про раціоналізм нашого часу. Герондо. Яке місце в духовному житті посідає здоровий глузд? Який здоровий глузд? Світський? Такий здоровий глузд не посідає в житті духовному ніякого місця. У духовному житті через вікно до тебе входять ангели і святі. Ти бачиш їх, розмовляєш з ними. Потім вони від тебе йдуть. Якщо ж ти захочеш досліджувати такі події за допомогою здорового глузду, то нічого не вийде. На жаль, у нашу епоху знань, що так примножилися, довіра одному лише здоровому глузду зрушила віру з її основ і наповнила душі людей сумнівами і знаками питання. А тому ми позбавили себе і чудес, адже чудо переживається досвідом, а не витлумачується за допомогою здорового глузду. Навпаки, віра в Бога приваблює на землю божественну силу і спростовує всі людські висновки. Віра робить чудеса, воскрешає мертвих і залишає науку стояти з роззявленим від подиву ротом. Якщо дивитися зі сторони, усі явища духовного життя здаються позбавленими здорового глузду. Якщо людина не відкине своє мирське мудрування, не стане людиною духовною, то пізнати таїнства Божі, які здаються дивними, нелогічними, їй неможливо. Кожен, хто думає, що може пізнати Божі таїнства за допомогою зовнішніх наукових теорій, схожий на того дурня, що хоче побачити рай у телескоп. Здоровий глузд завдає багато шкоди, якщо хтось хоче досліджувати з його допомогою те, що відноситься до області божественного – таїнства, чудеса. Деякі християни зі своїм здоровим глуздом дійшли до того, що піддали божественне причастя аналізу в хімічній лабораторії, щоб побачити, чи дійсно це тіло і кров Христові. Тоді як святі однією лише вірою часто бачили на святій ложечці плоть і кров. Незабаром йдуть до того, що святих будуть посилати на рентген, щоб переконатися в їхній святості. Одному католику, який був добре налаштований, а нещасний плакав, я сказав так. Серед розходжень між нами важливе місце займає от що. Ви стоїте на розумі, а ми – на вірі. Ви розвили раціоналізм і взагалі людський фактор. Своїм здоровим глуздом ви обмежуєте божественну силу, тому що благодать Божу ви відсуваєте на останнє місце. У святу воду ви додаєте хімічні консерванти, щоб вона не псувалася. Ми ж у зіпсовану воду додаємо воду святу, і зіпсована вода стає доброю. Ми віруємо в освячуючу благодать, і свята вода зберігається і 200, і 500 років. Вона не псується ніколи. Тобто, Герондо, людина надає перевагу не Богові, а логіці, здоровому глузду? Можливо, краще сказати не логіці, а гордині. Адже, по суті, здоровий глузд, про який ми зараз говоримо, є насправді нездоровий, зіпсований глузд. Гордість – це зіпсована логіка. Це здоровий глузд, у якому криється егоїзм, і звив своє гніздо ворог – біс. Коли до наших дій домішується здоровий глузд подібного роду, ми даємо дияволу права над собою. Герондо, а якщо духовній людині треба перебороти якусь спокусу, то здоровому глузду все одно не повинно бути місця. У цьому випадку потрібно зробити те, що можливо по-людському, а те, що по-людському зробити неможливо, залишити на Бога. Є люди, що все прагнуть помацати розумом, як ті, які хочуть творити внутрішню розумову молитву головою. Щоб зосередитися, вони напружують голову, і потім вона починає боліти. Якби я подібним чином підходив до тих проблем, з якими мені щодня доводиться зіштовхуватися, то хіба я міг би з ними впоратися? Але я роблю те, що можна зробити по-людському, а в іншому покладаюся на Бога. Бог, кажу я, покаже вихід і просвітить у тому, що необхідно зробити. Багато хто починає голосити, як впоратися з такою справою, як бути з другою, що робити із третьою. І від найменшої дрібниці в них болить голова. Намагаючись упорядкувати щось за допомогою самої лише розсудливості, людина заморочує собі голову. Перед кожною своєю дією треба давати діяти Богові. Не треба робити щось, не довірившись Богові,
тому що в цьому випадку людина тривожиться, втомлює свій розум і почуває себе погано душею. Герондо, раніше ви говорили, що до перенапруги не доходите. Як вам це вдається? Так, я не перенапружуюся, тому що не підходжу до того, з чим мені доводиться зіштовхуватися за допомогою розуму. Якщо в мене болить голова, то це або від застуди, або від пониженого тиску. А зі скількома проблемами мені доводиться зіштовхуватися. Щодня у мене є люди з питаннями, з болем, і потім я знову повертаюся думкою до тих, хто приходив до мене з різними проблемами, до хворих, до тих, у кого є якась потреба. І ось як. Якщо хворий, який приходив до мене, стає здоровим, то він чомусь не повідомляє мене про це, щоб я трішки потішився. І я продовжую тримати в пам'яті і його. Герондо, а як чернець може упорядкувати свій помисел, щоб не вибиватися зі сил від розсудливості? Помисел треба упорядковувати за допомогою духовно здорового глузду, а не за допомогою світської розсудливості. Треба налаштовуватися на духовну частоту. Чернець повинен мислити духовно і налаштовувати себе духовно. Навіть у мирянина, якщо він людина духовна, мирський здоровий глузд не має ніякого місця. Мирський здоровий глузд годиться для доброї, але невіруючої людини. Герондо, а що ви маєте на увазі під словами «налаштувати себе духовно»? Налаштувати себе духовно означає радіти не від того, від чого радіють люди світські, а від протилежного. Наприклад, радіти, що тебе не ставлять ні в гріш. Ми будемо рухатися в духовному просторі, тільки якщо наші стремління будуть протилежні світським. Тобі хочеться грошей? Віддай ігаманець. Хочеться на архієрейську кафедру? Посади себе на лаву підсудних. А в нас, Геронде, який відсоток здорового глузду? Деякі гвинтики вам треба було би послабити. Молитовно бажаю, щоб ви дійшли до того запаморочення любові, яким є божественне божевілля. А інакше ті, кого привозять у психіатричні лікарні, знаходяться в положенні кращому, ніж християни, які мають раціоналізм, тобто гордий здоровий глузд. Мирська розсудливість мучить людину. Герондо, я відчуваю, що моє серце тверде, як камінь. Що мені робити з моєю жорстокосердістю? У тебе не жорстокосердість, а головосердість. Усе твоє серце зібралося в голові, і зараз працює тільки вона. Але в тебе є ще можливість виправитися. Серце може повернутися на своє місце. Яким чином? Щодня читай по одному канону Богородиці. Це найкращі ліки для того, щоб запрацювало серце. Серце в тебе є, але його заступає розсудливість. Ти скопіювала собі європейський стандарт, європейський менталітет. В усьому ти намагаєшся бути формально бездоганною. Якщо б ти була співробітницею якоїсь європейської світської установи, тебе всім ставили би за приклад. На роботу приходиш хвилина в хвилину, доручену справу виконуєш бездоганно. Ти була би для всіх еталоном. Якщо ж цю послідовність ти прикладеш до духовного життя, то будеш рухатися семимильними духовними кроками і швидко досягнеш раю. Але ти бачиш, що європейський дух зі своєю розсудливістю вабить людину не до Бога, а кудись на місяць. Зараз ти поводишся як у світській установі, однак у духовному житті все по-іншому. Необхідна простота. Поводься просто і май довіру до Бога. Герондо, а як набути цю простоту? Просверлити треба твою голівоньку і вкачати в неї мізки часів давно минулих. Занур себе в простоту отечників і патеріків, для того, щоб пізнати ту духовну науку, яка підносить душу вгору і відновлює її сили. Тоді і людина не буде хворіти. Розсудливість мучить людину. Наприклад, я кажу, треба зробити так, і роблю, тому що це треба зробити. Тобто я роблю це не від серця, а тому, що мені підказує так розсудливість. І не тільки розсудливість, але й вихованість говорить.
треба поступитися своїм місцем для іншого. Однак цього не говорить серце. Але якщо моє серце затріпоче, і я поступлюся своїм місцем через любов, то це зовсім інша справа. Тоді я відчую радість. У наших діях не повинно бути присутнім наше «я». Не треба шукати спокою для самих себе. Це заважає приходу Христа. Треба прагнути до того, що заспокоює іншу людину. Справжній спокій народжується тоді, коли забезпечуєш спокій іншим. Тоді в людині перебуває Бог, і сама людина перестає бути вже людиною, досягає обожнення. В іншому випадку працює тільки розум, і все залишається плотським, людським. Світський здоровий глузд стомлює розум і виснажує тілесні сили. Він затискає, обмежує серце. Тоді як духовно здоровий глузд серце розширює. Якщо розум використовується раціонально, то він може і вразити серце, і допомогти йому. Коли розум йде до серця і стає його співробітником, тоді кожне наше діяння перестає бути просто розумовим. Здоровий глузд – це дар Божий. Однак цей здоровий глузд нам потрібно освятити. А в мене, Герондо, нема серця. Є в тебе серце. Але як тільки твоє серце хоче щось зробити, твій розум затискає йому рота. Постарайся придбати сердечно здоровий глузд, придбати віру і любов. А як я можу цього досягти? Для того, щоб втратити розум, почни ось з чого. Бо соняш пройти по Салоніках маршем протесту. Нехай люди скажуть, що ти з'їхала з глузду. Ти, дорогенька, все хочеш розрахувати із математичною точністю. Ти що, астроном? Щоб ти змогла трудитися над собою, припини мислити раціонально. Герондо, читання яких книг допоможе мені звільнитися від світського здорового глузду? Насамперед читай «Отечник», «Історію боголюбців», «Святоотцівські повчання», тобто не теоретичні, але практичні книги, для того, щоб від простого отцівського духу святості відійшла світська розсудливість. А вже після цього починай читати Авви Ісаака, щоб цього письменника, просвіченого Богом, ти помилково не прийняла за філософа. Мирський здоровий глузд спотворює орган духовного відчуття. Святі отці на всіх дивилися духовним божественним оком. Святоотцівські книги написані Духом Божим, і тим же Духом Божим святі отці витлумачували священне писання. Зараз нечасто зустрінеш цей Дух Божий, і тому люди не розуміють святоотцівського творіння. Вони дивляться на все оком світським, вони не вдивляються далі, у них немає тієї широти, яку подають віра і любов. Преподобний Арсеній Великий не змінював воду, у якій замочував пальмові гілки, і вона дуже погано пахла. Але де нам зрозуміти, що за чудесне джерело било із цього чана з протухлою водою? «Ну, вже цього я зрозуміти не можу», – каже хтось. Той, хто говорить так, не хоче потерпіти і вдивитися в цю воду краще, щоб побачити, чи нема в ній чогось ще, але відкидає її, тому що не розуміє. Якщо втрачається розсудливість, то людина не розуміє ні Євангелія, ні святих отців. Спотворюється орган духовного відчуття, і людина, знецінюючи своєю розсудливістю і Євангеліє, і святих отців, доходить до того, що говорить. Скільки ж років люди без пуття мучать себе аскезою, постом, іншими поневіряннями? Але говорити так – це хула. Якось до мене в келію приїхав монах Келіот на машині. «Синку, – кажу, – ну а тобі навіщо машина? Адже вона не личить твоєму способу життя». «Чому ж, Герондо?» – здивувався він. «Хіба в Євангелії не написано? Старицею прийме і життя вічне успадкує». «Говорячи, старицею прийме, – відповів я, – Євангеліє має на увазі те, що людині необхідно. Але ченцю, крім цього, личить те, про що говорить апостол Павло. Ті, що не мають нічого, а всім володіють». «Тобто у ченця нема нічого, але за його чесноти люди довіряють йому, і він може розпоряджатися їхнім багатством. Святе письмо не має на увазі того, щоб ми, ченці, збирали багатство самі. Бачите, які помилкові тлумачення може дати людина від здорового глузду? Завжди знайте,
Якщо людина не очиститься, якщо до неї не прийде божественна просвіта, то тлумачення, які вона буде давати, будуть однією суцільною каламуттю. Якось мене запитали, чому Мати Божа не сотворила чудо на острові Тінос, і італійці підірвали крейсер Еллі у день Успіння? Але допустивши це зло, Матір Божа сотворила більше чудо. Вибух Еллі обурив греків. Вони зрозуміли, що для італійців нема нічого святого. І тому опісля з криками «Ура!» прогнали їх зі своєї землі. А якби італійці не вчинили цього злодіяння, то не розуміючи нечестя італійців, греки могли б сказати «Вони теж народ віруючий, вони наші друзі». А зараз приходять люди з розсудливим мисленням і говорять «Чому ж Мати Божа не зробила чуда, га?» Ну що їм на це скажеш? А інші запитують, чому в Біблії написано, що полум'я Вавилонської печі, яку кинули трьох отроків, піднімалося на 49 ліктів? Лінійкою його чи що поміряли? Але спочатку висота полум'я піднімалася на 7 ліктів. Потім у піч, не перестаючи, підкидали різні горючі речовини, щоб вона розпалилася всемеро сильніше. 7 на 7 – 49, чи не так? А от якби тих, хто задає такі питання, самих кинули в цю грубку. В цих людях видно раціоналізм, а їх здоровий глузд позбавлений змісту і повністю перебуває поза реальністю. Деякі з нинішніх богословів займаються проблемами, подібними до тієї, що описана вище. Наприклад, вони задаються питанням. Що сталося з бісами, які війшли в стадо свиней і потонули в морі? Вижили вони чи захлинулися? Але значення має те, що ці біси вийшли з людини. Яке твоє діло, що з ними сталося потім? Дивися краще за тим, щоб тобі самому не стати біснуватим, і не ламай голову над тим, де перебувають ці біси зараз. А деякі, Герондо, намагаються пов'язати Євангеліє із людським здоровим глуздом. За допомогою цього здорового глузду вони досліджують Євангеліє і ніяк не можуть у ньому розібратися. Пов'язати Євангеліє з людським здоровим глуздом неможливо. В основі Євангелія лежить любов. В основі здорового глузду закладена вигода. У Євангелії написано, якщо хтось примусить тебе йти одну версту, то йди дві. Хіба в цьому проявляється здоровий глузд? У цьому скоріше проявляється запаморочення. Тому ті, хто хоче пов'язати Євангеліє зі здоровим глуздом, заходять у глухий кут. Наприклад, є різні товариства, які займаються доброчинністю. Коли вони дізнаються про те, що хтось розорився, зубожів і має нестаток у грошах, то кажуть, ми допоможемо цій людині, але спершу переконаємося в тому, що вона дійсно бідує. І от 2-3 представники від цієї спільноти йдуть у дім до людини, яка розорилася, щоб подивитися, чи дійсно вона відчуває потребу. Приходять і бачать, приміром, розкішно обставлену вітальню. Тоді вони говорять, ну, такі крісла, така обстановка. Якщо у неї такі меблі, то ніякого нестатку вона не відчуває. І залишають людину без допомоги. Однак вони не розуміють, що нещасні нічого їсти. Не розуміють, що якщо хтось стає бідним, це не означає, що він у той же час повинен перемінити свій одяг на злидарське лахміття. І звідкіля нам знати, можливо, ці меблі стоять в будинку з незапам'ятних часів, і їх ще не встигли продати. Чи, можливо, хтось, довідавшись про те, як бідує дана сім'я, подарував їм ці крісла і стільці? Люди судять і радять за допомогою розсудливості, здорового глузду. Тому вони заплутуються, і Євангеліє в їхнє життя не входить. Люди дивляться на речі поверхово, і тому витлумачують все на свій лад. Не судіть із виду зовнішнього. Герондо, я відчуваю, що моя здатність до судження, розмірковування і людська правда перешкоджають духовному розвитку. Так, звичайно, вони перешкоджають духовному розвитку, тому що через них відходить благодать Божа. А після цього людина залишається без божественної допомоги, падає і зазнає повної невдачі. Суд і правда людські, як правило, несправедливі. Правда Божа – це любов, довготерпіння, великодушність. А ти досліджуєш усе за допомогою людського глузду. Ось із цього мікроба і починається твоя духовна хвороба. Ліки, що стілюють від цієї хвороби – добрі помисли.
Коли людина мислить по-доброму, тобто має добрі, ясні помисли, то збільшується місткість її серця. Ти використовуєш багато розмірковування, і тому тобі треба бути дуже уважною до помислів, тому що висновки, до яких ти за допомогою свого здорового глузду приходиш, є висновки людські. Вони не духовні і не освячені. Герондо, а чому я так часто впадаю в осуд? Твоя особиста причина – юридична освіта. Тому ти так і судиш. Певні знання чи професія нерідко культивують у людях суху розсудливість. Розсудливість – це хвороба інтелігенції. Вона вразила її до самих кісток. І тому, хоча в тебе і є серце, його випереджає розсудливість. У деяких людей багато розсудливості, і судять вони з егоїзмом. Вище за себе не визнають нікого. Вони вимагають бездоганності, але не від себе, а від інших. Їх власна неміч їм до вподоби, а інших вони засуджують. Дивна справа. Такі люди створили свій зовнішній образ, тобто вони зліпили якусь зовнішню людину, зсередини сповнену лицемірства. У них нема навіть і сліду простоти. Різниця між європейцями і греками, під греками я маю на увазі православний дух, саме у цьому. Європейця не зрозумієш, коли і на якій козі до нього під'їхати. Постійне «ласкаво просимо» і фальшива усмішка. А на грека глянеш, і все відразу ясно. Якщо в нього на душі радість, він її не ховає. Якщо він чимось засмучений, то видно і це. А коли бачиш стан людини, можна легко будувати відносини з нею. Герондо, а в чому причина того, що дехто судить людей, їхні справи і все, що відбувається у світі, причому дуже поспішно? У цьому випадку людина спонукувана самою лише розсудливістю, тобто працює лише її мозок, і результат такої роботи – осуд. Добре б, щоб Бог взяв викруточку і трохи послабив мізки тим, у кого їх занадто багато. Наскільки звільняється голова, настільки людина наповнюється благодаттю. Говорячи «голова», я маю на увазі людське судження, егоїзм, самовпевненість. Однак, якщо людина, зрозумівши, що її судження невірні, скаже «та здатність судження, яка в мене є, мерська, у ній немає божественної просвіти і тому я вчиню помилку», отже, мені не треба використовувати цієї здібності. То Бог відразу просвітить її. Вона набуде розважливості і буде розрізняти, що правильно, а що ні. Розумних людей спокусник виводить з ладу судом зовнішнім. Якщо в людині є людське начало, то вона судить по-людськи і здійснює злочин. Для того, щоб судження було божественним, людське начало повинно зникнути. Мирське судження є судженням помилковим. Скільки відбувається всіляких несправедливостей, скільки разів людина впадає у гріх. Тому для того, щоб охоронити душу, постійно включайте в роботу добрий помисел. Кожна людина є таємницею. І де тобі знати, що це за людина? Якось ми зустрічали світле Христове Воскресіння в одній келії на Святій Горі. Після божественної літургії сіли за стіл, розговітися сиром і великоднім яєчком. Поруч зі мною сидів чернець, погонич мулів. Він перевозив на них дрова. Бачу, відсуває він сир з яйцем у бік. «Розговляйся», – кажу. «Добре», – відповідає, – «розговіюся». Дивлюся, не їсть. «Так їжте», – промовляю я знову, – «адже сьогодні ж Великдень». «Прости, Герондо», – відповідає він, – «я в той день, коли причащаюся, не їм. Розговіюся о 2-й годині дня». З попереднього дня постився і у самий день причастя їв у 2-й половині дня. Бачиш, що він робив від благовіння. А інші могли подумати, що перед ними не більше, ніж простий погонич мулів. Людина є таємницею. І якщо тебе змусили бути суддею інших, то подумай так. Божий мій суд чи наповнений пристрасті? Тобто чи вільний він від власнокорисливості, чи ж сповнений нею? Не довіряйте своєму «я» навіть у своєму судженні. Якщо людина судить, у неї багато егоїзму. Мене змушують виносити судження з різного приводу, і я змушений це робити, незважаючи на те, що не хочу цього. Я суджу без власнокорисливості і небезсторонності, але навіть незважаючи на це,
стаючи опісля на молитву, не відчуваю тієї, ну скажімо так, насолоди, що відчуваю в ті дні, коли не суджу. І це не тому, що моя совість у чомусь мене звинувачує. Ні, просто через те, що я судив як людина. А що тут говорити, якщо суд помилковий, чи ж у підсудних є пом'якшуючі провину обставини, чи в судді людські критерії оцінки того, що відбувається. З судом жартувати не можна. Суд належить Богові. Як це страшно! І те, що людина, яка сидить на суддівському місці, має добру налаштованість, у цьому випадку значення не має. Значення має той результат, до якого призвів вчинений нею суд. Необхідно багато роздумувати. Звичайно, хоча певні міркування є в кожної людини, але, на жаль, більшість із нас використовують міркування не стосовно себе, а стосовно наших близьких, щоб вони якось не умудрилися здатися іншим кращими, ніж ми. Так ми опоганюємо наше розважання судженням, осудом і претензіями до інших, щоб вони стали кращими. Нам варто було б мати претензії тільки до нашого «я», що не наважується завзято приступити до духовного подвигу і відітнути свої пристрасті, щоб звільнилася і полетіла на небо наша душа.